Автор пісні «Байрактар» Тарас Боровок заспівав для поранених військових у Дніпрі. Він нині на Дніпропетровщині. Тут влаштував турне лікарнями області, аби підтримати наших захисників. У творчому доробку Тараса вже 26 патріотичних творів. На цьому зупинятися не планує. Музикант тільки розпочинає музичне турне містами України. Разом з військовими підспівувала і Анастасія Вільхова. Вирішив написати заповіт імені Тараса Григоровича Шевченка, але... Може, хтось не знає, бачив кліп цей, там в формі українського солдата Тарас Григорович з селфі-палкою стоїть на фоні розбитої кацапської техніки, ну, співає відповідну пісню. Жартами та щирими розмовами розпочинає свій концерт підполковник Тарас Боровок, автор хіта «Байрактар». Співає на імпровізованій сцені в одній з лікарень Дніпра. Це третій медзаклад у музичній мандрівці автора. Дуже важко от з самого початку знайти контакт з аудиторією. Сидять люди, поранені, лікарі, вони мене бачать вперше, приїхав якийсь шлепер з Києва, блін, стоїть і тут щось волає. Коли люди бачать, що я абсолютно чесно перед ними відкриваюсь, і тому це взаємно. Починає відкриватися десь після 3-ї, 4-ї, 5-ї пісні, енергія залу вже починає відчуватися, починають люди підспівати, в когось там десь в залежності від пісні десь або сміх, або сльози. У репертуарі і славнозвісна пісня «Байрактар». Закрав зброя, не різні ракети, потужні машини, залізні у нас на всі поводи є коментар. «Байрактар». На концерті для військових Тарас співає з десяток пісень. Композиції то веселять, то нагадують про страшні події. Згадав свою історію війни і роман. Чоловік підписав контракт ще у 2015-му. Служба мала закінчитися ще в березні, та війна внесла корективи. Військовий побував чи не в усіх куточках на сході України. Там і отримав важкі поранення. Машина подорвалась, перевернулась, кабіна горіла, я залишився в кабіні. Всіх інших порозкидувало. Я виліз, зняв одяг, бо він був обгоревший і натирав. Подивився одного бійця, подивився водія. Таких, ну, ноги, руки поломані, артерії не порвані. Ну, що угрози життю так нема, що десь за годину там чи за дві. І я пішов по лісу по допомогу. Концерти не тільки розважають, а й мають терапевтичний ефект. Це підтверджують і лікарі. Вони потребують не тільки якихось ліків чи яких перев'язок, також вони люди, і їм також потрібно відволіктись від того, що вони побачили, від тих жахів, які вони побачили на війні. І поки вони в цивільному часі, ми намагаємося їм зарадити. Тарас Боровок вже навідався до 4 лікарень області. У планах заспівати ще у 2. Куди вирушить після Дніпра – таємниця. Та під час творчого туру підполковник обіцяє заспівати і на передовій. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».